Ефірному годиннику 16. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Чоловік загинув внаслідок падіння з багатоповерхівки на Генуєзькій 5. Подія трапилася близько 8:30 ранку. Попередньо він впав з балкону вище 7-го поверху, оскільки саме там стояли свідки трагедії. За словами керуючого будинком, загиблий навряд чи мешкав у цьому житловому комплексі, оскільки він його раніше не бачив, хоча слідчі знайшли в померлого ключі від парадної двері. З якого етажа він приблизно упав, ви не знаєте? Ну, на 7-му пацан стояв, то, каже, мимо нього пролетів. Здесь 22, получается, этажа, а вы здесь работаете? Да, консьерж. Блин, это вы проходили, получается? Не, я стояла, ждала дочку. А в котором часу это все произошло? Ну, десь половина девятого. Одеських шкіл хоче закрити ДСНС через недотримання правил пожежної безпеки. Рятувальники подали відповідні позови до адміністративного окружного суду. Підставою для звернень стали матеріали перевірок навчальних закладів Держслужбою з надзвичайних ситуацій. Якщо проаналізувати ці виявлені недоліки, слід зазначити наступне. Вони дійсно є і вони мають бути усунуті, але характер цих недоліків не дозволяє дійти висновку, що школи мають бути саме закриті. Проводиться на сьогоднішній день робота щодо усунення цих недоліків. 23 вересня усі регіони України переходять у жовту зону карантину. Таке рішення прийняла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За останній тиждень захворюваність на коронавірус в Одесі зросла у 2 рази. За темпами розповсюдження інфекції наш регіон випереджають лише Луганська і Донецька області. Про таку ситуацію доповіли сьогодні на апаратній нараді. Лише за останній тиждень по місту Одесі було кількість захворювань 1048. Це в 5 разів більше, ніж було за тиждень в серпні місяці, і в 2 рази більше, ніж було за попередній тиждень. Друге, кількість тих, які госпіталізуються, це показники в цілому по державі, з госпіталізованих 98% – це ті, які не були вакциновані. Додам, за останню добу коронавірус діагностували у 419 мешканців Одеської області, 18 людей в регіоні померли від цієї хвороби. Загалом по країні вчора виявили 5159 випадків COVID-19. Служба безпеки України викрила на хабарництві керівника станції туристичної поліції Одещини. За попередньою версією слідства, поліцейський тиснув на підприємців, які торгували безакцизними тютюновими виробами і алкоголем, та вимагав від цих щотижневу данину. В разі сплати обіцяв не притягувати їх до адміністративної відповідальності. Оперативники спецслужби задокументували факт отримання хабаря, чоловіку повідомили про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. Мешканці 9-поверхівки на вулиці Ільфа і Петрова, 50, скаржаться на ліфт, який не працює вже майже місяць. У єдиному центрі звернень громадян людям відповіли, що їхній будинок більше не знаходиться на балансі ЖКС «Черемушки», який і заключав контракт із обслуговуючою ліфт-компанією. Хоча мешканці не створювали ОСББ, і ні на чий баланс будинок не переходив. Ніхто нігде не відповідає. Тобто телефони мовчать, або включається тетя, я вас слухаю, і наговорите мені, що ви думаєте по цьому поводу. Ноль. Вы понимаете, что бегать каждый день по лестнице – это достаточно тяжело. У нас есть бабушки, которым 93 года. Они не могут выйти. Они еле-еле ходят 2 шага к лифту. Не то, что с 7-го, с 5-го этажа спуститься вниз. У нас есть мамы, которые перед собой тянут коляску, и ребеночек ползет где-то за ними, чтобы выйти на прогулку. Обслуговуючі компанії довгий час казали, відремонтують підйомник, якщо мешканці самотужки зберуть на це 10 тисяч гривень. Люди зізнаються, коштів їм не вистачає. Де взяти гроші? Скажіть, де?
Конечно, нет. Это очень тяжело для меня в данной ситуации. У меня предстоит операция. И после операции я не знаю, смогу ли я вообще вот без лифта пользоваться, ни в магазин хлеба купить, ни какую-то покупку маленькую совершить, я не могу носить. Вже сьогодні, за словами людей, обслуговуючі компанії їм повідомили, що знайшли кошти та пообіцяли відремонтувати ліфт найближчим часом. В Одеському регіоні немає жодної ділянки узбережжя без загрози суву. Про це говорять експерти в темі інженерно-геологічних проблем. На семінар EH з оцінки небезпеки сувів приїхали експерти з Австрії, Румунії, Італії, Туреччини. Вони проводять лекції про вплив цих процесів на будівельну, транспортну і рекреаційну інфраструктуру. А також обговорюють, що необхідно зробити, щоб мінімізувати ризик стихійних лих. Представники великих міжнародних проєктів, в тому числі європейських проєктів, що займаються саме оцінкою сувної небезпеки. І ми дуже радимо, що вони візьмуть участь у польовому семінарі і польовій екскурсії, і разом з нами зможуть зробити дуже важливі висновки щодо подолання наслідків сувної небезпеки в Одесі і в Одеській області. Та в цілому, по образному вираженню известного академика Саваренского, Одесса – это букет инженерно-геологических проблем. И среди них, конечно, оползневая проблема. Они имеют свою очень давнюю историю. В борьбе с оползнями были потрачены очень многие усилия непосредственно с территории города Одессы. Не все решения в свое время, начиная с 19 столетия, не все решения были правильными. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться в наступному випуску. 18-й годині рівно у цій студії побачимось знову.